Всім привіт! Сьогодні будемо готувати страву, яку можна запікати в духовці, використовувати як заправку до різноманітних гарнірів, особливо спагетті, або в якості начинки до тарталеток та млинців. Це відомий багатьом жульєн, який сьогодні я буду загортати в млинці. Тож, кого зацікавив рецепт, це відео для вас. Готуємо. Для початку на розігріту суху сковорідку викладаємо гриби шампіньйони. Я взяла 350 грамів. І обсмажуємо на середньому чи трохи вище нагріві, поки з грибів не випарується вся рідина. В процесі періодично їх помішуємо. Як тільки бачите, що рідина з грибів повністю випарувалась, вливаємо сюди трохи рослинної олії і обсмажуємо гриби на нагріві вище середнього до підрум'янення, приблизно хвилин 5. Також обов'язково не забуваємо їх помішувати в процесі. Як тільки гриби зарум'янились, додаємо нарізану на кубики цибулю, одну велику або дві середні. Перемішуємо та обсмажуємо до м'якості та легкого зарум'янення, буквально хвилин 5-7. За необхідності можна додавати ще трохи рослинної олії, але без фанатизму. Цибуля тут не має бути надто золотава, необхідно лише довести її до стану готовності та м'якості. І наступним відправляємо на сковорідку порізане кубиком куряче м'ясо, філе або стегна. Я його попередньо відварила і залишила в бульйоні остигати для більшої соковитості. Знадобиться 2 невеликі філе або 3 стегна. Я обрала стегна, так як вони м'якші і не такі сухі, на відміну від філе. Шкірку зі стегон після відварювання необхідно зняти. На цьому етапі додаємо сіль за смаком та чорний мелений перець. Перемішуємо і обсмажуємо все разом приблизно хвилин 5. М'ясо має гарно прогрітись і злегка підрум'янитись. Тепер всипаємо сюди 1 столову ложку з невеличкою гіркою борошна та перемішуємо, об'єднуючи все це разом. Нагрів плити середній. Звичайно, що борошно можна розмішати з вершками і потім влити, але такий спосіб, як на мене, простіший і кращий, і сам соус виходить без грудочок. Наступними вливаємо сюди вершки 300 мл. Жирність в принципі ролі не грає, я взяла 10%. Перемішуємо знову і доводимо соус до загущення. Тут можна ще трохи все це діло підсолити та поперчити. І для жовтенького кольору за бажанням можна додати дрібку меленої куркуми. Як тільки бачите, що вершковий соус почав закипати, одразу зменшуємо нагрів плити нижче середнього, адже на цьому етапі він почне майже миттєво загусати і може пригоріти до дна сковорідки. Так проварюємо ще буквально хвилину і останнім всипаємо сюди 100 г натертого сиру. Я взяла сулугуні, мені подобається його смак і те, що він дуже гарно плавиться. Ви можете брати будь-який інший твердий сир. Перемішали і прогріваємо протягом хвилини, щоб сир розплавився. Плиту одразу вимикаємо і по консистенції він має вийти плюс-мінус таким, як зараз на відео. Дуже насичений, мега ароматний та тягучий. На цьому етапі є 3 варіанти розвитку подій. Перший – це викласти жульєн у порційні форми, притрусити зверху натертим сиром і запекти в духовці до рум'яної скоринки. Другий – це використати його в якості соусу до спагетті, пюре чи, наприклад, рису. І третій – в якості начинки до тарталеток чи млинців, що ми, власне, зараз і будемо робити. Але перед цим необхідно його остудити. Тому обов'язково накриваємо зверху харчовою плівкою в контакт, адже жульєн досить швидко може завітритись. І залишаємо так охолонути до кімнатної температури. Для зав'язування млинцевих мішечків нам знадобиться сир сулугуні косичка або пір'я зеленої цибулі чи гілочки кропу. Косичку розплітаємо і розділяємо сир на полоски. А далі залишається лише викласти приблизно столову ложку начинки на млинець, загорнути краї догори, як показано на відео, та зав'язати на 2 вузлики сиром. Тут необхідно делікатно до цього діла підійти, щоб не порвати сир.
Посилання на детальний відеорецепт таких млинців під будь-яку начинку залишаю зараз у верхньому правому кутку та в описі до цього відео. Зайві кінчики можна відірвати або обрізати. І ось такий симпатичний мішечок виходить. Повторюємо до закінчення млинців та начинки. В результаті отримуємо ось таких красунчиків. Дуже ніжні, ароматні та смачнезні млинці з жульєном, чи, можливо, жульєн у млинцях, як кому більше подобається. На будь-яке свято такі млинці стануть чудовою закускою і прикрасять ваш стіл. Вони дуже поживні та, впевнена, не залишать нікого байдужими. Єдине, що хвостики млинців можуть завітрюватись, тому якщо готуєте їх заздалегідь, то обов'язково накривайте плівкою чи кришкою при зберіганні в контейнері. Якщо це відео вам сподобалось, не пошкодуйте вподобайку та підписуйтесь. Це буде найкращою подякою за мої старання. Залишайте коментарі під відео, якими вийшли ваші млинці та чи сподобався вам рецепт. Готуйте з душею та любов'ю, і всі ваші страви завжди будуть неперевершеними. До зустрічі!